Пане міністр, нам необхідно відкривати офіси торгівельного представника в Сполучених Штатах Америки. Раз. Брюссель – два. Німеччина – три. Франція – чотири. Китай – п'ять. І подивіться по третім країнам Middle East. Абсолютно точно. І Middle East обов'язково. Не розпорошуйтесь на все. Це треба до кінця поточного року невідкладно зробити. В рамках виступу торгівельного представника України, я думаю, пане міністр, що було би доцільно, щоб ви взагалі створили раду експортерів, втягнули повністю всі компанії України, які здатні експортувати і захоплювати інші ринки, і по кожній компанії пройтись, що для цієї компанії треба вирішити і в якій країні. І Наталка права, коли вона каже про те, що зовнішньоекономічна політика – це не є зовнішньою політикою. Проте ті, хто займається політикою у світі, зобов'язані займатися торгівельною політикою. Це стосується прем'єра, це стосується всіх міністрів. Ну і, звичайно, що президент буде захищати економічні інтереси українських компаній. Тобто уряд зобов'язаний бути економічним адвокатом українських компаній за кордоном. Це практика всіх країн. Приїжджають президенти, приїжджають прем'єри з отакенним списком. Ну, і кажуть, от у нас, у вас працює 10 чи 20 компаній, у нас є питання. І ми би хотіли, щоб уряд вирішив ці питання. І тому я прошу, щоб ми так само поступали. Будь-яка міжнародна поїздка, моя чи члена Кабінету міністрів, повинна супроводжуватися з конкретним економічним запитом до цієї країни, як ми зробили з вами у Сполучених Штатах Америки, у наших друзів. Ми виставили перелік пропозицій, я би їх так назвав, до наших американських партнерів. Вони почули ці пропозиції, і це є реальний бізнес, який дає можливість українцям диверсифікувати наші ринки і дає можливість українському бізнесу розвиватися і працювати на зовнішній сектор. У нас в країні повинна бути, Наталка, під вашим керівництвом якісна система боротьби за наші економічні інтереси за кордоном.